Понад 500 музикантів виступили сьогодні на сцені філармонійного центру в Чернігові. Там пройшов обласний конкурс серед дитячих духових оркестрів. Його започаткували 2012 року, тоді участь взяли 9 колективів. Цього ж року представити свою музичну майстерність приїхали 22. Діна Вонг далі. В обласному філармонійному центрі триває 6-й обласний конкурс серед дитячих духових оркестрів. Цього року сюди приїхали 22 колективи-учасники, подали заявку 23. Наш конкурс проходить в 6 номінаціях. Чому в 6? Тому що різні умови роботи. 5 колективів представлені, які сільської місцевості, де керівник один, один викладач і один керівник. Він сам це все зробив. Є колективи районних центрів, а є колективи міст обласного підпорядкування. Там трошки ж умови кращі. Тому ми їх по-різному оцінюємо. Журі звертають увагу на кількість учасників колективу та на костюми. Але це не головні критерії. Прискіпливо оцінюють рівень творів, які виконуються. Далі стрій оркестру, ансамбль оркестру. Важливо, щоб з 3 творів, які будуть сьогодні представлені, чи вже представляють колективи, один був для соліста. Кожен колектив на свій розсуд підбирав композиції для виконання. Дуже велика робота. Во-первых, знайти ноти – це одно, а набрати ноти для колектива, зробити кожному партію – це дуже важко. Це, звісно, великий труд в інтернеті в основному, десь якісь знайомі. І от таким образом, те, що подобається мені, подобається дітям, і ми вирішуємо, що ми будемо виконувати. Це красива музика. Приємно грати, приємно слухати. Поки один колектив на сцені, інші чекають свого виходу у холі. Серед них і ці хлопці із Прилук. Музикант в оркестрі повинен грати впевнено, не хвилюючись, і бути радий, що він і грає, і цю мить він проводить з своїми товаришами. Ігор – соліст. Це не складно, це навпаки дуже добре і це доволі прикольно, коли ти виступаєш і береш участь в тому, щоб грати сольно, тобто, ну, коли ти представляєш своє місто. Ці музиканти із Киселівки Менського району. І це їх перше інтерв'ю. Кажуть, перед камерою ніяковіють та соромляться. Діляться настроями щодо конкурсу. Приїхали на конкурс виступати. Побідіть. Діна Вонг, Костянтин Сільченко. Новини на UA Чернігів.